трусиках футболки, как Иисуса, на доску объявлений прибили. О характере этого, извините за выражение, бандеровского государства мы еще скажем. То я хотел бы сказать, что эта война громадянская. Жахіття, насильницька українізація наших здесь нет, або хакерська атака на Україну, а ще Канада. Канада відправила в Україну бійців спецназу. Немає кінця краю зраді, бо Велика Британія надає Україні протитанкове озброєння. Ні, це ще не все, бо так звана ДНР стала приймати ключові рішення в політичній житті РФ. Я Катерина Біленко і це «Інфонаступ». Але про все спочатку. Нещодавно в Україні набули чинності нові норми мовного закону. Нововведення стосується друкованих ЗМІ. Відтепер іншомовні газети повинні мати однаковий тираж ще й державною мовою. Винятки кримсько-татарська, мови корінних народів України, англійська, а також офіційні мови Євросоюзу. С этой недели все печатные медиа незалежные обязаны полностью перейти на украинский язык. Не знаю, как вам, а мне подобається его акцент. Ще декілька випусків і защебече. Але не він один, щоправда, його колезі українська дається поки важкувато. Штирлиц приходил за пиромидоном, то есть Штирлиц заходил за аспирином. В 2008-м это вызывало смех и горячие споры. Когда 17 мгновений весны еще при Ющенко перевели на украинский, актеры дубляжа шутили, что из-за незнания мовы Штирлиц как никогда был близок к провалу. Спустя 15 лет украинизация стала тотальной, но горячих споров нет, и вот это уже не смешно. Да, вам не до сміху. Певно, ви вже зрозуміли, чому таке занепокоєння в РФ. Все просто. Газети, які видавалися виключно російською, тепер мають бути продубльовані ще й українською. Тобто відтепер бабки біля метро повинні впарювати газети на вибір або українською, або російською. Інакше штраф. В середньому близько 7,5 тисяч. При повторному порушенні стягнення зростатиме. Нещасна комсомольська правда. І так ледь пережили декомунізацію. А тепер ще й це. Ще й оволодів головною редакторкою видання. Вона навіть заявила, що, ймовірно, це буде останній номер, який можна буде придбати. Этот закон, он добивает украинскую прессу, потому что есть проблема с реализацией, есть проблема с бумагой, есть проблема с производством. Есть проблема в том, что газета просто не подачится. А есть подписка о том, что газета приходит с большим опозданием. И когда на все эти проблемы накладывается еще одна, то да, это лишь усугубляет ситуацию с бизнесом, потому что никто не будет производить себе в убыток. Але, слухайте, це ж лише друковані ЗМІ. Вони зараз не надто й популярні. Більшість давно перейшла на електронні версії. Чи тут питання в іншому? Виявляється, так. Російська пропаганда працює не просто в масштабах національних, а й регіональних. Так, аудиторії якоїсь Чернігівської районної газети про життя в селі не порівняти з багатотисячною телеканалу «Наш». Проте їх дещо об'єднує, і це ідеї «Руского міра». Повірте, якщо проаналізувати наповнення деяких регіональних друкованих медіа, стає страшно. Сам моніторинг вже провалив детектор медіа. Приміром, в обласній газеті «Чернігівщина» зустрівся ось такий проросійський меседж. Це своєрідне привітання з Днем Перемоги. Доморощені переписувачі історії тепер зневажають нашу святу перемогу і воліють відзначити День примирення. А ось діяльність газети «Сільське життя». У цьому випуску класичні московицькі маріонетки Заходу. Але знаєте, коли в районі ніхто не регулює діяльність таких медіа, то виходить, що як мед, то й ложкою. Обережно, зараз буде таке собі формування образу українських захисників. Ось вам декілька прикладів заголовків сайту газети. Ще один вояка-захисник наркоділок. Застрелився ще один обкурений герой. Якщо вас ще не охопила хвиля гніву та обурення, до вашої уваги історичний нарис Валерія Івановського «Битва за Полісся. Окупація Бандерівщиною». Загалом тут можна знайти багато абсурду. Нам це видається смішним, але ні. Люди це читають, виписують передплати. Ніхто не перешкоджає діяльності видання. І це лише кілька сотень таких локальних медіа. Виходить якась трагікомедія. Хоч газети не ведуться російською, меседжі в них прокремлівські. Ба навіть нові норми мовного закону не допоможуть. Вони, до речі, почнуть діяти для регіональних медіа лише з 16 липня 2024 року. А поки сподіватимемося на здоровий глузд. Але РФ здавна хвилює кожен крок України в мовному питанні. Ось вам 2010 роки.
Тем временем на Украине случился новый политический кризис. Верховная Рада приняла закон о придании русскому языку статуса регионального в половине областей. И это незначительное в любой другой стране мира событие всколыхнуло украинских националистов. Показательно, что за годы насильственной украинизации, когда в стране, где живет более 20 миллионов русских, принудительно повсюду насаждался украинский язык и извращалась русская история, прививалось вранье про геноцид украинцев и про героизм бендеровцев, не было со стороны русскоговорящих и сотой доли таких страстей, как сегодня. Все и так знали, почему Николай Васильевич Гоголь свои книги писал на русском, а застольные песни пел на украинском. Годы извращения, вранье, насилие. Але куди там? Експерти РФ в тільняшках вирішили, що українська – це діалект. Вже здогадуєтеся, від якої мови державна пішла? Український язик – це самостійна язикова група, якщо ви не знали. Це діалект русський. Спокійно, спокійно. Рішення є. Преуспіває, що в ключових рішеннях політичної житті РФ так звана ДНР вже побудувала. Ні, не нову інфраструктуру в місті, а програму спасіння русскоговорящих українців від страшного українського діалекту. В рамках цієї програми ми намерені допомогти вам, жителям України, всім тим, хто мислить і говорить по-русски з дитинства, тим, кому дорого наше общее прошлое, хто любить нашу велику русскую культуру, літературу, музику, поезію, історію і хто не собирається миритися з насильственною українізацією. Мы хотим поддержать вас по самым актуальным и важным направлениям в медицине, образовании, социальной помощи тем, кто больше всего нуждается. Мы хотим помочь ветеранам Великой Отечественной войны, учителям русского языка, литературы, истории, всем тем, кто несправедливо и незаконно пострадал от дискриминации по языковому принципу и от притеснения со стороны властей всего лишь за обозначение причастности к русскому миру. Будь-який крок в напрямку самобутності України в РФ не те, що роками, століттями сприймається досить болюче. Ця жага контролю не має меж. Від переписування історії до фізичної агресії, від творення міфів про українську як діалект до заяв про те, що ми проєкт Радянського Союзу. Кремлівський пропагандистський апарат створений, аби поширювати різні конспірологічні теорії та теорії змов, бо так легше заплутати аудиторію та довести ситуацію до абсурду. Московія вже не перший рік намагається показати світові, що Україна – держава, яка не відбулася. Але ми жили, живемо і будемо жити, а наших одвічних сусідів постійно дратуватиме це. Як за часів Російської імперії, так і в Радянському Союзі глибоко вкорінювалася думка про другосортність української мови порівняно із великою та могутньою російською. А зараз, коли Кремль вже не має такого очевидного впливу, Московії запанікували. І це тішить. Путіну більше нема куди відступати, бо підступні США і НАТО хочуть захопити Московію. А разом з цим відібрати усі надії на приєднання братніх народів до старшого брату. Ох вже ця Америка! Чесно, іноді таке враження, що США з самого початку було створено для того, аби ним лякати росіян. Є ли у Росії враги? Звісно, як будто ви не знаєте. А хто? Америка, в першу чергу, Японія. Звісно, є. Хто? И смотря по телевизору, да, если я смотрю по телевизору, то это враги Украины и Америка. Может, ему наш президент чем-то не нравится. А чем может не нравиться и Владимир Путин? Ну, то, что, возможно, он помогает многим странам, вот, и как-то старается развивать, то есть, как-то старается помогать другим странам. Наверное, этим мы и не нравимся. То есть, то, что мы такие гуманисты, они не оценивают. Я вважаю, що да. Хоча, знаєте, гуманіст Путін, який стверджує, що його військам більше нема куди відступати, міг би покинути Крим, Донецьк, Луганськ. Але ж ні, Росія так просто не здається, бо американці вже поруч. Їм навпаки потрібно укріплювати позиції. Те, що вони зараз роблять на території України, або намагаються робити, або планують робити, це ж не за тисячі кілометрів від нашої національної границі. Це у порога нашого дому. І вони повинні зрозуміти, що нам просто нікуди далі відступати. А ви в нас вдома вже 8 років. Навіщо? Тепер ви переживаєте за наслідки і з трепетом обмиваєте кісточки кожній новині про те, як Україна отримує допомогу від Заходу. Срочні новини. Вашингтон виділить ще 300 мільйонів доларів додаткової військової допомоги Україні. Об этом тільки що заявив в Києві госсекретар США, тот самий Блінкен, який хоче покалічити російську економіку. Срочні новини. А ще й про британське ПТРК можна згадати. Знаєте, з цього приводу навіть топові російські експерти трошечки засмутилися. Конечно, крайне неприятно. Это демонстрация поддержки Украины, это демонстрация такой русофобской антирусской политики. Но конкретно на поле боя это ничего не поменяет.
Да, не поміняє. Щоправда, те, що недоцінив цей коментатор, можна швидко окреслити в двох словах. Такий переносний ПТРК може підбити бойовий танк лише одним пострілом, вразивши ціль ударом зверху. Але РФ надалі б'є колокола. Вірніше, в Держдумі вже оголосили себе переможцями. У війні, яку вони не починали, взагалі ніколи починати не збиралися. Якщо цей шанс не буде упущен, то ми станемо дійсно мощним державом. Блестящие возможности есть. И нам готовыми действительно сплотиться хотя бы на месяц-два, пока будут особенно горячие события, чтобы за спиной у высшего руководства страны он знал, что это парламент, который един в желании окончательно решить проблему враждебного окружения и оскорблений и угроз со стороны Запада. То есть мы должны выиграть. Вот если слова какой-то песни, там это наш последний и решительный бой. Вот это наш последний решительный бой. Весна 22-го года. Пусть это будет в апреле, в мае, но в этом году это можно сделать. Мы победим за победу России в новой войне! Спасибо, Владимир Вольфович. Ну, то есть Владимир Вольфович будет всех провожать на фронт с гармошкой, правильно я понял? Да, да, с гармошкой и с калачами. Проблема в том, что это вы окупували Крым, провели незаконный референдум, ввели войска на территорию Луганска и Донецка. Это вы, творцы русского мира, сейчас разместили многотысячные войска на кордоне с Украиной и вдаете себе невинных визволителей. Вооруженные конфликты, кровопролитие – это абсолютно не наш выбор. Мы не хотим такого развития событий. Мы хотим решать вопросы политико-дипломатическими средствами, но иметь хотя бы ясные, понятные, четко изложенные юридические гарантии. Вот в чем смысл наших предложений, изложенных на бумаге и направленных в Брюссель и Вашингтон. Мы видим уже, что некоторые наши недоброжелатели, прямо скажу, интерпретируют как ультиматум со стороны России. Это ультиматум или нет? Конечно, нет. Цікаво, про які некровопролитні дії РФ він говорить. А ще цікавіше було б подивитися, якби хтось в залі все ж не погодився з тим, що умови РФ і є ультиматумом. Ви просто гляньте, як всі нотують слова вождя. Захопливо. Хоча за 22 роки і не такому можна навчитися. Тільки вдумайтесь, 22. Є вже люди, які тієї Москові без Путіна не бачили. Гуманна політика РФ продовжує будувати всесвіт очима Путіна. Традиційно РФ не визнає своєї причетності ні до війни на сході України, ні до окупації Криму, ні до стягнення військ на кордоні з Україною. Масова істерія, яку спричиняють там поставки зброї з Великої Британії, зашкалює. Воно й не дивно, бо, здається, не очікували вони, що їх бліцкріг настільки затягнеться. Білий і пухнастий очільник Кремля все частіше збирає наради, аби наголосити, що Московія – це мать Тереза. Так звані ДНР підбили підсумки року. Якщо не даватися в деталі, то там все ще намагаються переконати населення у тому, що вони потрібні Московії. Донбас виходить на новий рівень, а інтеграція з Росією набирає обороти. Головний ітог. В сентябрі 2021-го ДНР приймає ключові рішення в політичній житті Большої Родини. Більше 150 тисяч жителів республіки внесли свій вклад на виборах в Госдуму Російської Федерації. І голоса Донецька і Луганська були услышаны. Масштабні форуми – це відправний етап. Финальная стадия – экономика. Указ Путина об оказании гуманитарной помощи полностью меняет расклад для региона. В политической игре Москвы и Киева президент России ставит мат, сведя на нет все санкции украинской стороны. Донбасс выходит на российский рынок, а значит возвращается в большую игру. И как финал принимается программа социально-экономического развития на 2022-2024 годы. Да, выборы РФ. Але ж с кожними новыми выборами усі хочуть зміни на краще, правда? В будущее надо смотреть, потому что, ну, от Украины уже все. Я привык все время быть, все начиная с Советского Союза, и все время был с Россией. Но для меня Украина тоже была как Россия. Это сейчас вот натворили что-то такое непонятное. Что-то такое непонятное утворила твоя улюблена Московія в 14-му році на сході нашої країни. І це що-то непонятне навпаки намагається показати нормальність свого існування. Он які великі рухи на міжнародній арені проводяться. Як вам, наприклад, договір про створення єдиної таможенної території між ДНР та ЛНР? Подписываем межгосударственный договор о создании единой таможенной территории и развитии экономической интеграции. Нам предстоит очень сложная
на мой взгляд, и длительная работа. У нас общие задачи, решать їх ми будемо совместно. Ну, імпорт та експорт налагодили. Що в нас далі по підсумкам року? А далі мат Московії, що звів на нівець усі українські санкції. Донбас виходить на російський ринок та повертається у велику гру. Тому слово міністру доходів і збору в ДНР. Цікава посада. Збору дані для імперської Росії? Ми рассчитываем на то, что наши предприятия сегодня получат возможность и доступ к госзаказам, в частности, к строительству кораблей. А вы знаете, что один из важных российских проектов – это Северный торговый путь, где предполагается постройка крупнотоннажного флота. И мы очень надеемся на то, что наши заводы смогут быть поставщиками для строительства кораблей. А корабли, как разумею, потом базуватимутся в окупованном Крыму. Що ж, лідери так званої ДНР і ТЛНР всерйоз взялися за легалізацію псевдореспублік. Офіційно їх не визнає жодна країна світу, але місцеві маріонетки Кремля прагнуть хоча б створити ілюзію їхнього визнання. З вами був «Інфонаступ». А тепер обіцяний в минулій програмі анонс. Ми запускаємо свій Фейсбук та Ютуб. Там ви зможете знайти ще більше наших відео. Тому вже зовсім скоро підписуйтесь на «Інфонаступ». Посилання знайдете в описі до цього випуску вже в понеділок. А також чекайте на окремий пост в спільноті Ютуб-каналу «Військового телебачення».